Його справу Рівненський суд розглядав не один раз. І не один рік. Поки чоловік перебував у місцевому СІЗО, його справа перекочувала з Волинський апеляційний суд. Місцева Феміда винесе свій вирок тоді, коли підсудний буде присутній не дистанційно, а особисто. Історія має здатність повторюватись, особливо її темні сторінки. А от в судових стінах схоже, що вона не те, що повторюється, навіть не переривається. Історія затягування розгляду судових справ. Єдине, що в ній змінюється – обличчя підсудних. Він один із тих, кого обвинувачують у найстрашнішому, що може вчинити людина – умисному вбивстві. Підозрюють чоловіка у тому, що в квітневу ніч 2016 року він до смерті забив свого товариша по чарці. Майже 4 роки його справу передають із суду в суд, остаточну крапку у Рівному поставити не змогли, тож тепер чоловік чекає на вирок Волинського апеляційного суду. Зараз він знаходиться у Рівненському СІЗО і каже, хоче особисто бути присутнім на засіданні у Луцьку. Таку можливість йому забезпечать. Етапувати засудженого Лозенка Богдана Олександровича 29 червня 1974 року народження державної установи Рівненський слідчий ізолятор до державної установи Луцький слідчий ізолятор для подальшої доставки останнього на судове засідання до Волинського апеляційного суду для участі у розгляді кримінального провадження. На думку прокурора, бажання підсудного особисто приймати участь в апеляційному розгляді справи може сповільнити процес. До слова, самим обвинувачуваним затягування розгляду справ, як то кажуть, на руку. Бо ж згідно з так званим законом Савченко, один день попереднього ув'язнення до рішення суду прирівнюється 2 дням позбавлення волі вже після вироку. Тож чим довше триває судова тяганина, тим менше часу сидіти за ґратами. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.